Який розмір компенсації Україні має бути за відмову від ядерної зброї? Цікавиться Тарас. Немає такої суми, яка б компенсувала відмову від ядерної зброї. Тому що я абсолютно впевнений, якби ми не зробили тоді цю стратегічну помилку, відмовившись від ядерної зброї, сьогодні б не було б російської агресії і окупації Криму і Донбасу. Розумієте, коли от нам так дуже дипломатично говорять анексія Криму і окупація Донбасу. А Крим що, хіба не окупований? Що це за анексія? Це окупація, чиста окупація. Те саме, що на Донбасі, що в Криму. І треба боротися і за звільнення Криму, і за звільнення Донбасу. Якби в Україні була ядерна зброя, це був би не елемент для використання, а елемент для стримування. Ні одна держава не скористається ядерною зброєю. Навіть Північна Корея. Тому що вони розуміють, що використання ядерної зброї – це загубити весь світ. Але це елемент стримування. І тому приклад України, коли вони бачать інші держави, що Україну фактично обманули, ті, хто обіцяв повагу до суверенітету, до кордонів, до територіальної цілісності, зокрема Росія, грубо порушили і розтоптали, це стимул для будь-кого іншого прагнути заполучити цю ядерну зброю, щоб мати як елемент стримування. Тому я не можу уявити суми компенсації, яка б могла компенсувати цю трагічну помилку. Тому я вважаю, що треба сьогодні відновлювати ракетний щит країни, відновити роботу і військово-промислового комплексу. І в жодному випадку не забувати пріоритет – це відновлення Збройних сил, відновлення обороноздатності країни, відновлення військово-промислового комплексу країни. Це те єдине, що може стримати посилення російської агресії. Тому що як тільки вони побачать слабину, як тільки вони побачать можливість взяти Україну повністю, вони її обов'язково візьмуть. І ніхто нам не допоможе. Так як не допомогли, коли Крим захоплювали. Ми дякуємо всім нашим партнерам і Сполученим Штатам, і європейцям за підтримку України, за санкції, за спільний цей фронт. Але виключно ми самі можемо захистити свою країну. Тому коли мені сьогодні розказують, що немає війни, ліж би десь там посередині домовитися, перестати стріляти. Коли ми перестанемо стріляти, зникне Україна. Тому нам треба бути в повній бойовій готовності для того, щоб і захищати нашу країну, і в потрібний час звільнити всі наші території.